Послаблення карантину принесло багатьом українцям чимале полегшення і психологічне, а подекуди й фізичне. Особливо тим, хто звик поліпшувати свій стан плаванням у басейнах. Так, зокрема, відповідно до послаблення карантину, знову відкрилися басейни та спа-зони фітнес-мережі «Спортлайф». Сьогодні дуже важливий день, тому що ми відкриваємо басейни мережі фітнес-клубів «Спортлайф». Ми розуміємо, як українці потребували вже басейнів. Вони дуже хочуть плавати, тим паче, що на дворі така спека. І тому для нас сьогодні просто надзвичайна подія. Ми самі дуже цьому нереально раді. Звісно, не менш щасливі й самі плавці, бо засиділися вдома і охоче взялися поновити спортивну форму та гарний настрій. Дуже щаслива, дуже довго чекала. Я себе краще почуваю, коли плаваю. Для здоров'я краще. Дуже скучив за басейном, дуже скучив за водою. От, дуже не вистачало тренувань, дуже не вистачало спорту. Та небезпека коронавірусу не минула. Тому у фітнес-мережі присутні антисептики, на плавальній доріжці не більше двох людей. І тут просять відвідувачів дотримуватися заходів безпеки у повсякденному житті.